Вифлеемі новина, породила діва сина. Передягнувшись в янгола, пастухів та чорта, діти ходять від хати до хати, щоб заспівати колядки і господарів привітати. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігала, стерегла і в хаті, і на полі, люди від всякої недолі. За побажання господиня Ольга колядникам дякує цукерками. Це мати, хто буде нести, може. Діти, я вдячна вам, що ви прийшли, привітали із різдвяними святами, побажали нам скільки багатсько добра і всього. І я вам бажаю відповідь, щоб ви були всі здорові. Маргарита сьогодні в ролі жидівки, говорить, другий рік з однокласниками ходить колядувати. Прикольно, коли ти ходиш по хатинам, дариш людям гарний настрій і отримуєш подяку. Тебе винагражають солодощами, фруктами. Це дуже весело. Навіть між собою, коли ми готуємося, у нас проводиться дуже багато репетицій. Це весело. Ми спілкуємося, ми знаходимо нових друзів, можливо, тому що між уроками ми не так часто контактуємо. Завітали колядники до 79-річної Надії Донець. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Молодці, що не забуваєте нашу традицію. П'ятий рік учні школи номер 40 з колядками ходять по хатах і щороку, розказує бібліотекарка і організаторка вертепу Галина Добринчук, сценарій побажання і колядки різні. Діти отримують дуже велике задоволення, нас радісно зустрічають люди, вони разом з нами колядують. Щороку ми обходимо, якщо наше селище невелике, десь у нас 250 будинків, до 100 ми обходимо. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.